Двома ракетами та трьома безпілотниками військові РФ атакували один зі спальних районів Запоріжжя. Сталося це близько 1:00 ночі, повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. За його словами, загиблих та травмованих немає. Вибуховою хвилею пошкодило 4 багатоповерхівки. В них повилітали вікна та шибки. На місці працюють комунальні служби, зашивають понівечені вікна листами ОСБ. Ти чуєш, як будто у тебе мотоцикл знаходиться в квартирі. И оно так бабах, все, я слышу стекла, я вже не чую нічого, я не пам'ятаю, як схватила телефон, як ми в білизні вибігли в той коридор, в мене почалася панічна атака, мене трусить, мені не вистачає повітря, я чую, що ще летить, а 5 секунд воно б'є, і що секунда воно б'є. Пішли дивитися вікна трошки, посипалося. Що робити? Головне, що живі. От ті, які з під'їзду повністю, де стекло повилітало, все там. Ну, в під'їзді все в стеклі, таке. Зарево було, ну, такий звук потім, бабах, 3 рази. Хто як, хто сильно перенервував, видно, що стрес, хто так, більш-менш. Ну, зрозуміло, що видно, що всі на нервах такі перепугані. Внаслідок ворожого обстрілу на одному з підприємств виникла пожежа площею 200 квадратних метрів. Горіло 14 автомобілів, з яких 4 вантажівки, а також пакувальна тара на майданчику. Загорання загасили рятувальники, повідомили в телеграм-каналі Державної служби з надзвичайних ситуацій.